справа штабу національного спротиву. Тернопільський обласний штаб національного спротиву закликає мешканців Тернополя і Тернопільщини підтримати мирний протест українського народу проти злочинного режиму загальноміським та загальнообласним страйком. Зараз не час працювати на криваву владу. Зараз час дати їй відсіч, показавши свою єдність і небажання жити в поліцейській державі. Закликаємо всіх свідомих українців їхати обороняти столичний Майдан. Саме там вирішується, бути Україні вільною чи ні. Ті ж, хто в силу певних обставин не має змоги їхати до Києва, просимо вийти на майдани обласного, районних центрів, містечок, сіл і селищ, аби спільним, мирним протестом підтримати усіх, хто сьогодні стоїть на барикадах за майбутнє нашої з вами країни. Звертаємося до ректорів вищих навчальних закладів міста й області. Не перешкоджайте своїм студентам приєднуватися до мирного спротиву українців. Від нашої свідомої позиції нині залежить доля України і кожного з нас. 19 лютого 2014 року. Субтитры сделал DimaTorzok.